Усім доброго раночку! З вами гастрошоу «Гурмані». Якщо зараз рівно 10:30, то це означає, що треба дивитися нас. Поряд зі мною стоїть людина, яка просто випромінює доброту, щирість та щастя. Мій товариш, друг, шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікольчук. А? Бачиш, а ти то думав. Повезло, Катюхи. І зі мною є Катерина Лунгов. Так, сьогодні, друзі, ми готуємо смачні, поживні, зі хрусткою коринкою чебуреки! А? Як красиво сказала! Для цього нам потрібно зробити тісто. Для того, щоб зробити тісто, ми вже закупилися у нашого головного партнера «Файномаркет», купили м'ясо, правильно, бо чебуреки у нас будуть з м'ясом, і, звичайно, їхню лінію борошна. Тому дякуємо вам, «Файномаркет», за підтримку і завжди свіжі, корисні продукти. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у «Файно», адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Кать, ти сказала, у нас чебуреки будуть з м'ясом. Буває другі якісь? Я читала, що є чебуреки з мідіями. Ви чули? З мідіями. З овочами, з сиром, з ковбаскою. З картоплею, з грибами, з сиром та грибами, з цибулею та грибами. Ну, може, ти вже мені щось скажеш? Гастрошоу «Гурманія» потрібна нова співведуча. Чого? Ну, реально, ну, я читала в інтернеті, коли готувалась до програми. Так, давай краще розповідай, що нам потрібно сьогодні для приготування чебуреків для тіста? Борошно. Борошно, олія. Так. Ми зробимо, щоб дійсно були хрустки, потім скуштуєш. Ми їх зробимо на заварному тісті. У воду додавати олію? А, тобто у нас буде чебуреки заварним тістом, правильно? Чебуреки з заварним тістом. І, як завжди, те, додаємо, що я тебе навчав. Сіль та цукор обов'язково. За смаком, так? Да? Ні. 3-4 грами для тіста – це майже неважливо. Нам потрібно 100 грам води, 90 грам олії, 5 грам солі і 5 грам цукру. Так, друзі, запам'ятали, це обов'язково, бо треба робити правильні пропорції. А взагалі, знаєте, у мене сьогодні такий гарний настрій. Не через те, що вже післязавтра, 1 червня, розпочинається справжнє літо, а через те, що ми знаходимося в особливій атмосфері у закладі «Панорама», мій любий ресторан. Дякуємо вам за вашу затишну атмосферу. Закипіла вода, ми відібрали муки, необхідну кількість. Тепер ми додаємо... Додаємо у борошну воду нашу. А завжди, да, додається олія у воду, якщо ти хочеш зробити заварне тісто, правильно? Ні. А навіщо ми тоді додаємо олію? Це якийсь секрет? Так, да, це секрет секретний, щоб чебуреки
були хрустки з бульбашками. В общем, побачиш все. Ага, так от для чого додається олія. До речі, друзі, от я вчора вирішила зануритись в історію. Звідки ж пішла страва чебуреки? І тут історики дуже багато говорять інформації. Одні говорять, що це кримсько-татарська страва, тому що саме слово чебуреки перекладається як пиріжки з м'ясом. І саме у Криму робили таку страву. Але вони додавали замість м'яса, наскільки сьогодні м'ясо буде? Не скажу. Ну скажи, яке м'ясо? Свинина. Свинина. А у Криму тоді додавали, обов'язково робили м'ясо бараняче. У них дуже багато були барані. Того проще, простіше зробити з баранини. У нас більше до центральної України свинина, гав'ядина. Тому більше використовували свинину, гав'ядину. Ага, ось чому. Ми вилили сюди кип'ячу воду, тому краще відразу замішуйте ложкою, щоб не обпалитися. А потім домішуйте вже руками. Так, і нам треба тісто залишати, чи ми можемо одразу з нього готувати? Ми зараз тісто приготуємо, а потім покладемо його на 30 хвилин, щоб воно відстоялося. Відпочило. Тобто воно, да? Воно повинно бути охолоджене. Я вже хочу переходити до начинки, і мені дуже цікаво, яку форму чебуреків ми будемо обирати. Форма чебуреків буває зовсім різна. Це не означає, що форма повинна бути як класичного чебурека. Я й думала, що у нас буде така форма сьогодні. Я вже не раз вам говорив, що потрібно постійно вигадувати щось своє, імпровізувати, не боятися ніяких експериментів. Експерименти – це чудово. Все, тісто у нас готове. Воно не пристає у нас до рук. Руки чисті. Не буду чіпати. Але що воно дуже гаряче, тому ми його зараз покладемо у холодильник, у морозилку. Холодильник на 20-30 хвилин. Зараз воно просто остине у нас, хвилин 15 до кімнатної температури, а потім покладемо його, щоб воно відстоялося. Окей, давай, тоді чекаємо і переходимо до нашої начинки. Так, ну поки наше тісто відпочиває, нам потрібно зробити фарш. Я люблю, коли фарш перемелений, тому що він віддає всі соки. Ну, попробуєш. Але можна їх просто нарізати кубиком. Мілко-мілко нашинкувати, так. Ту-ту-ту-ту? Ні, ми будемо, я ж сказав, тобі фарш робити. Нам потрібно м'ясо, 300 грам, сало, 150 грам. Ну, так багато! Навіщо так багато? І цибулі 300 грам. Тобто можна шинкувати або маленькими кусочками, шматочками, або великими. Тут хто як полюбляє, так? Да? Так. Да. О, люблю цей процес. Друзі, а поки Макс готує наш фарш, хочу сказати окрему подяку нашому інформаційному партнеру, рекламній агенції Eurovision, за те, що у центрі нашого міста надав нам LED-екран та рекламує нашу програму. Дякуємо вам. Ми вже заклали все сало, ми заклали все м'ясо, а тепер потрібно з м'ясорубки дістати, щоб все сало відсюди вийшло. Того ми беремо цибулю. О, зараз плакати буду. Але ми її використовувати не будемо. Не будемо? Ні. В смислі не будемо? Так, ми цибулю через м'ясорубку використовувати не будемо. Тому що, якщо використати цибулю через м'ясорубку, всі соки з неї вийдуть. І фарш вже буде не соковитий. Тому ми цибулю нарізаємо. Окремо нарізаємо. Дрібними шматочками. О, бачиш, я б і не додумалась. Я б одразу все закинула, перемолола, фарш і оп-оп, і все. І вони вже вийдуть не соковиті.
Ой, ви знаєте, я сьогодні особливо радію, що ми готуємо чебуреки, тому що навіщо? Іти кудись у магазин, купувати, ти не знаєш, як вони зроблені, на якій олії вони зроблені. А тут ти вдома приготував або прийшов, наприклад, у панораму, тому що, правильно я говорю, зовсім скоро панорама буде презентувати, Макс вже готує їх, чебуреки, правильно? Да. А коли приблизно очікувати? Коли можна приходити скуштувати твої фірмові чебуреки? Обновлення всього меню буде десь через тиждень. Тиждень, друзі, два тижні і буде обновлення меню. Круто. Тому приходьте на чебуреки. Ну, а щоб ти плакала не просто так, а щастя, у нас є. Да? Да, є. Які? О, мої коктейлі! Безалкогольні! Що може бути найкраще, ніж отаку спеку випити коктейльчик у твоє здоров'я і ваше також? Друзі, пропоную повернутися ще в історію чебуреків, звідки вони до нас прийшли. Так от, вже говорила, що хтось вважає, що з Криму вони прийшли, а інколи історики вважають, що прийшли вони від монголо-татар. Тоді на випуклий широкий щит вони кидали тваринний жир, він розтоплювався, туди кидали баранину. І вже ця баранина була завернута у тонкі смужечки тіста. Другі історики вважають, що чебуреки прийшли до нас із Середньої Азії, зі стародавніх часів, тобто з узбецької кухні. І саме там дуже любили робити велику кількість спецій, накладати у м'ясо. Тому звідки прийшли чебуреки, точно ніхто не знає. Але я знаю одне, що і малі, і дорослі у будь-якій країні світу їх полюбляють. Так, Макс, у нас дошинкова. Як ти можеш так дошинкувати, так міленько-міленько? Тут треба тільки повчитися. Може, мені треба тобі щось допомогти чи ні? Ні. Ти тільки починаєш допомагати, потім в мене робота увеличується в два рази. Так, Кать, ми вже нашинкували сюди лук, тепер додаємо, як завжди. У мене тільки одне прохання, давай швидше його перемішувати, бо я буду плакати і плакати. Добавляємо солі. І спеції, чи що? І просто духмяний перець. І не так багато, вони ж будуть гострі. Будуть вони гострі, не ной. Який по консистенції повинен бути наш фарш? І він повинен бути жидкий. Жидкий. Зараз покажу, що ми будемо робити далі. Ну, в тебе він так, не дуже жидкий, я тобі скажу. Ну, я знаю, мені його треба вимішати. А, до речі, друзі, знаєте, наприклад, у Болгарії дуже полюбляють у фарш додавати багато спецій, а на Кавказі навпаки. Але на Кавказі люблять запивати чебуреки айраном, а дехто запиває чаєм. А північніше, якщо брати, то горілкою. Так, Кать, ми вже перемішали фарш до однорідної консистенції. Угу. І тепер додаємо води. Бачиш, як багато? Ну... А тепер воду вмішуємо в фарш. Ну, слухай, ну я просто не дуже розумію. Тобто фарш у нашому тісті буде дуже-дуже рідкий. Це ні, не переживай, не буде. Диви, як пахне свинина чудово. Ти вже нюхала. Обожнюю цей запах. Запах природи, шашлика, свинина з цибулькою. Цей би фаршик дав пельмішки чи варенички, його також смачно. Чебурік, по факту, це той самий вареник. Або пиріжок. Ні, чебурік і чебурік, а пиріжки – це те, що ти називала попередньо. З мідіями. Чебурік з мідії. Шановні мої любі телеглядачі, а я пропоную вже дарувати 100 бонусних гривень для тієї людини, хто правильно відповів на запитання минулої програми. Так, беру у руки телефон.
Нагадую вам, у соцмережі Фейсбук під відео минулої програми було запитання, що таке конфі, від чого походить або звідки прийшла така назва. Отже, правильна відповідь була тільки одна. Я не знаю, звідки інші понаходили такі відповіді, але слово пішло з французької кухні, ну це і так зрозуміло, бо конфі – вид консервування м'яса, тобто повне занурення продуктів у жир при низькій температурі. І правильно відповіла наша телеглядачка Тетяна Бордюх. Пані Тетяно, ми вас вітаємо, представники Файномаркет обов'язково з вами зв'яжуться. Дякуємо, що нас дивитесь. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. Нагадую, друзі, що у нас тісто було 20-30 хвилин у холодильнику. Все, наше тісто готово. А ну, до холодильника. Куди без перчаток лізеш? Вибачайте. Тепер розділяємо його на декілька частин. Тісто м'яке, податливе, зараз все буде хвойно. Зараз, знаєш, для мене найважливіше питання – вийде чебуреків. Кать, тобі хватить. Я не за себе переймаюся, за команду. Кожен раз вона переймається не за себе, а потім команда доганяє її з тарілкою. Ну розповідай, якої форми будемо робити? Ти ж говорив, треба імпровізувати на кухні. Угу. Форма. Робимо один кружочок. Це такі маленькі будуть. Третій. П'ятий. Шостий. Угу. Забираємо лишнє тісто. Чесно кажучи, я думала, що вони у нас будуть побільше. Зачем? Навіщо? Об'ясняй. Ну, щоб, знаєш, такий був, як півмісяць. Щоб, як півмісяць, двома руками його їсти. Здоровий, хоч такий чебурек, щоб да, слід так їсти. Взяв і масло. А хіба не зручніше з'їсти 5 маленьких? Береш маленький чебурек і їси. І задоволення надовше. Так оці всі чебуреки тільки для мене будуть, розумієш? А мені треба нагодувати всю команду. І, до речі, ти не сказав, у мене вдома такої форми немає. А візьми стакан, візьми чашку. Тобто, яка? Чим хочеш, так і робиш. Як хочеш, так і робиш. Так, і наш фаршик, да, ми вже кладемо фарш. Кладемо на тісто. Ну, тут у мене на ложці як... грам 30 фарша. Ну, тут усі господині знають, як робити пельмені або вареники. Ми так само це робимо. Але тут головний момент, як ти будеш їх закривати. Мені оце цікаво. Як я буду їх закривати? Мені це цікаво. Я далі можу. Ми макаємо пальчик у водичку, а проводимо по робити? Краю. Зараз об'ясню, це ми робимо для того, щоб вони краще запакувалися і весь сік залишився всередині. О, оце я розуміла, лайфхак від нашого шеф-кухаря. Оце я розумію, я цього не знала. А ви знали? І тепер беремо. Ага. А я то думаю, як ми будемо закривати, а ми іншою стороною. Я хочу просто більше, щоб було м'яса. Менше, це правильно, менше це правильно. Я також за це, щоб було побільше м'яса. Знаєте, на що це мені згодне? На такі великі равіолі. Кинув у воду. Ну, у нас тільки олію. Запакували. Але красивий. А ми будемо зверху яєчком його там? Так, будемо. А потім кинемо яєчко в фритюр, а потім міняємо фритюрне масло. Після першого чебурека. А це навіщо ми робимо? Щоб краще воно заліпало? Щоб заліпити, це по-перше, а по-друге, це чебурек. Друзі, подивіться, яку красу зробив Макс. Вони, знаєте, схожі на соняшник. Ми ж в Україні. Ось щось мене на лірику потягнуло. Давай їх жаль. Давай. Подай олію. Ні. Я тобі розповідав, що чеф – це для салатів, а для смаження нужен діп-фрай. О-о-о. Я взяв, чуть-чуть взяв з собою.
Нічого собі. І скільки нам потрібно? Ну, літра два візьмемо. Друзі, дякуємо нашим партнерам ЕФО Шеф за високоолеїнову соняшникову олію. Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Друзі, поки ми чекаємо, наша олія нагрівається, я пропоную відкривати нашу постійну рубрику від головного партнера «Файномаркет. Запитай у сусіда». Отже, запитання взагалі придумав цього разу Максим. Він мені сказав, що чебуреки – це стрітфуд, правильно? Так. Да. Це стрітфуд. І тут запитання, яка страва із стрітфуду Італії найпопулярніша у цій країні? Нагадую вам, заходимо на фейсбук-сторінку «Файномаркет». Під нашим відеопрограмою ми відповідаємо на це запитання, хто правильно відповість. Тому одразу 100 бонусних балів від нашого партнера «Файномаркет». Бажаємо вам успіху! Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. Довели ми до температури приблизно 170 градусів. Угу. Щоб перевірити, можете взяти кусочок тіста, який у вас залишився, трішки його розплюснути. І занурити, да, в олію. І кинути трошки його в олію. Бачите, почало вже кипіти і почав підніматися. Навіщо ви його туди кидали? Значить, у вас все готово. Занурюю наші чебуреки. А вони будуть такого, знаєш, золотистого кольору з хрусткою коринкою. Да? Так, я одразу відійду, бо я пам'ятаю, як ти любиш, щоб воно стріляло. Ох. Як зрозуміти, що вони вже готові? Вони готуються приблизно 5-6 хвилин, не довше. А бачиш, наш фарш, да, добре просмажився, тісто. А вони вже, да, одразу стають такі золотенькі. Ух ти, круто! І ми достаємо. Бачиш, як вони надулися? Як це красиво! Все, викладаємо на серветки. Ароматні, соковиті, хрусткі. Чим гарна ця олія, вона не проходить всередину. Коли вона нагрілася, вона обхвачує продукт зверху і обжарює його тільки зверху. Всередину зайва олія не попадає. Тому, друзі, ЕФО-шеф для вас. Користуйтеся. А тепер беремо... Готуємо подачу, так? Так. Я вже приготував до них соус. Що це за соус? Це мій найулюбленіший соус. Соус свіжих томатів. А що можна ще додати, який соус будь-який? Та з чим ви любите? Я, наприклад, зараз покажу тобі, як я люблю. Беремо наші чебуреки, беремо наш квас. І все. Запиваю. Друзі, наші домашні чебуреки готові. Подивіться, яка краса. Я вже просто біжу куштувати, насолоджуватись. З вами було гастрошоу «Гурманія». Дивіться на щонеділя о 10:30. Користуйтеся нашими рецептами. І поруч зі мною сьогодні був шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікульчук. І Катюха. І я, Катерина Лунгу. Бувайте!